В цьому ролику обговоримо все, що треба знати ФОПу на другій групі. Коли треба РРО, які є ліміти, чим можна займатися та багато інших практичних нюансів. Рекомендую додивитися відео до кінця, воно вам допоможе працювати без проблем та без штрафів. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Цей ролик буде побудований таким чином, що прості загальні речі будуть спочатку відео, і ближче до кінця відео ми будемо розбирати важливі проблемні питання. Таким чином, початківець, з самого початку переглянувши всього один ролик, зможе зрозуміти основні нюанси, а ФОП, який вже з досвідом, зможе перевірити, чи не робить він проблем та не буде мати штрафів. Технічна процедура реєстрації ФОПа на другій групі полягає таким чином, що ви подаєте заявку на реєстрацію в одному місяці, а групу вам реєструють з першого числа наступного місяця. Наприклад, якщо ви подали заявку на реєстрацію у червні, то вам дадуть другу групу з липня. При цьому цей перехідний період ФОП буде на загальній системі оподаткування. Якщо у вас не буде жодного доходу, то жодний податок не потрібно платити. А якщо ж ви отримуєте якийсь дохід, то потрібно буде заплатити 41% з чистого доходу. ФОПи на другій групі можуть продавати товари будь-кому. Це можуть бути громадяни звичайні, це можуть бути державні органи, це можуть бути юридичні особи, тобто компанії, можуть бути платники ПДВ. Крім того, цей товар навіть можна і завозити з-за кордону для перепродажі офіційно, і можна експортувати на другій групі офіційно товар за кордон. Щодо надання послуг, то тут сфера діяльності обмежена. Послуги на другій групі можна надавати тільки населенню на території України, не можна надавати послуги населенню за рубежом, а так само можна надавати послуги платникам єдиного податку. Платниками єдиного податку можуть бути інші ФОПи або юридичні особи, які обрали спрощену систему оподаткування. Дуже багато слухів ходило про те, що ФОПам на другій групі заборонять деякі види діяльності. Наприклад, не можна буде займатися виробництвом, оптовою торгівлею або торгівлею в інтернеті. На щастя, цього не сталося. Станом на зараз ФОП на другій групі може займатися фактично будь-чим. Це торгівля, виробництво, оптова чи роздрібна торгівля в інтернеті, а також надання послуг іншим платникам єдиного податку чи населенню. До речі, в іншому своєму ролику я розповів, які зміни приніс нам 2022 рік, розповів всі зміни, що стосуються будь-якого ФОПа. Якщо вам цікаво дізнатися, обов'язково перегляньте це відео за посиланням в підкасті. Які є обмеження на другій групі спрощеної системи оподаткування? Зверну вашу увагу, що загальна система оподаткування не має жодних груп, тому ми говоримо саме про спрощену систему оподаткування. На другій групі можна мати тільки до 10 найманих працівників. Причому восьма особа має бути особою із інвалідністю. Річний оборот ФОПа на другій групі дозволений на рівні 834 мінімальні заробітні плати. Наприклад, на момент зняття цього відео мінімалка становить 6500, відповідно це дорівнює 5 421 тисячі гривень обороту за рік. Навіть якщо під час року мінімалка збільшиться, все рівно оборот ФОПа буде не збільшений, оскільки береться мінімалка на початок року. ФОП на другій групі від свого обороту не може віднімати жодних витрат. Все, що ви отримали, це є вашим оборотом, неважливо, що ви потратили на оренду, на закупку товару, на зарплати, на податки, це не має практичного значення і від обороту відняти неможливо. До речі, оборот ФОПа на другій групі також не залежить і від кількості найманих працівників. У вас може бути один працівник чи взагалі не бути працівників, ви можете мати повний оборот ФОПа. Так само у вас може бути і 10 найманих працівників, у вас теж буде той самий дозволений оборот, що і ФОПа без працівників. Як взагалі визначається дохід ФОПа на другій групі? Це ті оборотні кошти, які такий ФОП отримав з 1 січня по 31 грудня кожного календарного року. До речі, зверну вашу увагу, що ви можете не тільки отримати гроші в готівці, але й без готівці, а можете отримати, наприклад, безкоштовно товари чи послуги. І сума, яку коштують ці безоплатні товари чи послуги, також має включитися до обороту єдинника.
Наприклад, ви безкоштовно використовуєте якесь майно по договорі. І відповідно номінальна вартість оренди щомісячна цього майна має включитися у ваш дохід як ФОПа на другій групі. Мусимо чітко також розглянути, що вважається датою отримання доходу. Деколи підприємці плутають і думають, що коли вони підписали договір, або коли підписали акт чи накладну, це є датою отримання доходу. Але насправді це не так. Дата отримання доходу є тільки одна. Це коли ви видали фіскальний чек, або тоді, коли гроші прийшли вам на банківський рахунок. Все. Жодних інших дат отримання доходу не існує. Кожен ФОП в кінці року зобов'язаний здати серію звітів. Основним звітом для ФОПа на другій групі є податкова декларація платника єдиного податку на другій групі. До цієї декларації можуть бути обов'язкові додатки з ЄСВ, а також можуть бути не обов'язкові додатки, якщо ваш ФОП займається сільським господарством, то є ще один додаток про податкове мінімальне зобов'язання, але його подають тільки ті ФОПи, які займаються сільським господарством. Декларувати кошти, які не вказані в вашому банківському рахунку підприємця або які не вказані в вашому касовому апараті, заборонено. В разі перевірки за це буде штрафна санкція. Ну і тут, звичайно, що виникає логічне наступне питання, чи взагалі обов'язково ФОПу відкривати спеціальний банківський рахунок, чи можна проводити обороти через свою особисту карточку. І справді багато людей проводять ці обороти через особисту карточку, але їм це вдається робити не через те, що це дозволено, а через те, що дійсно не всі випадки банки можуть шляхом фінансового моніторингу помітити, і поки що, якщо ви проводите такий оборот, це виключно через те, що вас поки не замітили і не заблокували. А загалом ФОП має відкрити особистий ФОПівський рахунок, який банк автоматично реєструє в податковій. Звичайно, що якщо ви не будете працювати з банківським рахунком, а хочете отримувати тільки готівку, тоді ви ставите касовий апарат і видаєте фіскальні чеки за кожну продажу. Рахунок відкривати тоді буде не обов'язково. До речі, ви можете відкрити рахунок в декількох банках. Це не обов'язково відкривати рахунок тільки в одному банку. На території України розрахунок між підприємствами може бути тільки в гривні, а якщо вам платить за товар якесь підприємство з-за кордону, тоді ви можете відкрити валютний рахунок і отримати з-за кордону валюту. Зверну увагу, що на другій групі за послуги з-за кордону отримувати платежі заборонено. Тепер давайте повернемося до практичного питання фіскалізації, коли ФОПу на другій групі потрібно касовий апарат, а коли не потрібно? Ну, по-перше, очевидно, якщо ви отримуєте готівкові платежі, якщо у вас є можливість оплатити еквайрингом в магазині, тобто прикласти карточкою до терміналу, або у вас є можливість оплатити на сайті картою, тоді касовий апарат вам обов'язково потрібен. Якщо вам гроші приходять на банківський рахунок з банківського рахунку платника, наприклад, через касу банку, наприклад, через термінал банку, наприклад, через додаток банку Приват24, касовий апарат в таких випадках не потрібен. Так само, якщо, наприклад, ви відправляєте товари кур'єрським посередником, це може бути Укрпошта, Нова Пошта або інші, і ці кур'єрські посередники надсилають гроші вам на ваш банківський рахунок ФОПа, касу не потрібно. А от якщо ви хочете забрати в кур'єрського посередника гроші готівкою, ви зобов'язані встановити касовий апарат. Звичайно, що касовий апарат не обов'язково має бути таким класичним, як ми привикли бачити в супермаркетах. Це може бути програма, називається програмний касовий апарат ПРРО, і він теж може видавати навіть електронні чеки, які достатньо просто-напросто надіслати на Viber, Telegram чи електронну пошту або просто смс-кою. Давайте ще коротко повернемося до звітності. Як ми вже обговорили, ФОП сам за себе здає звітність один раз в рік, і до цього звіту може бути додаток в пенсійний фонд, а також додаток по податковому мінімальному зобов'язанні для сільськогосподарських виробників. Так от, якщо ви, наприклад, є найманим працівником, або якщо ви, наприклад, є особа з інвалідністю чи пенсіонер, тоді додаток по пенсійному фонду і взагалі платити ЄСВ вам не потрібно. Вам потрібно лише платити єдиний податок, який дорівнює 20% від мінімальної заробітної плати кожного року. При цьому місцева ваша рада може встановити меншу суму єдиного податку. Наприклад, зараз, на момент зйомки цього відео, по Україні в середньому єдиний податок встановлений максимальний 1300 гривень, а от в Харкові є половина єдиного податку, тобто треба платити 650 гривень в місяць до 20-го числа кожного місяця. Якщо ви все ж таки платите ЄСВ, тобто в народі платіж в пенсійний фонд, воно становить 22% від мінімальної заробітної плати і зараз дорівнює 1430 гривень. Меншу суму встановити ЄСВ місцева рада не може. При цьому зверну увагу щодо строків
по сплаті ЄСВ. Взагалі дедлайн встановлений раз в квартал. Тобто ви повинні за кожен місяць раз в квартал заплатити ЄСВ, але на практиці досить часто ЄСВ платять помісячно разом з єдиним податком до 20-го числа. Це теж можна так робити, це не порушення. Головне, щоб на кінець кварталу повна сума за всі місяці була сплачена. Також, якщо у вас будуть наймані працівники, вам потрібно буде за найманих працівників щокварталу подавати об'єднану звітність за кожен місяць, в якому у вас були працівники. Наприклад, зараз за працівника на мінімальній заробітній платі, крім звіту, додатково треба буде також заплатити і 2700 гривень податку. Платником ПДВ ФОПи на другій групі бути не можуть, але продавати товари платникам ПДВ можуть без проблем. Тепер давайте проговоримо про скандальну первинну документацію. Первинна документація – це є документи, які підтверджують ваш дохід або підтверджують закупку вами товару. Обов'язково ФОПи на другій групі повинні мати документальне підтвердження свого доходу. Як ми вже неодноразово говорили в цьому ролику, є два основні підтвердження – це виписка з банківського рахунку і виписка з касового апарату. Додатково до цього може бути договір, на основі якого ви отримаєте товар чи послугу безкоштовно, це теж включається до вашого обороту. Щодо введення первинних документів на закупку товару, то його повинні робити не всі ФОПи на другій групі, а тільки ті, які торгують технікою, повинні підтвердити, де вони її купили, ті, що торгують ліками та ювеліркою. Вони теж повинні підтвердити, де вони купили цей товар, а також такі ФОПи зобов'язані вести форму обліку товарних запасів щомісяця. Тобто щомісяця ви повинні вести так званий реєстр прихідних накладних. Детально про облік товарних запасів я розповідав в іншому ролику, запрошую вас його переглянути за посиланням в підкасті. Також зверну увагу, що якщо ви не продаєте техніку, ювелірку та ліки, а продаєте будь-які інші товари, канцтовари, продукти, квіти, одяг або багато-багато іншого, то в такому випадку підтверджувати податковій, звідки ви взяли цей товар, не потрібно, але досить рідко вас про це можуть запитати інші державні органи, це можуть бути суди або, наприклад, Держспоживслужба. Давайте також розберемося із серією практичних нюансів, які трапляються у ФОПів на другій групі. По-перше, очевидно, що в нас є ліміт доходу і стоїть питання, а що робити, якщо я цей ліміт перевищив? Завжди саме просте рішення – це відкривати ще одного ФОПа ще одній людині, але з тим ФОПом, який перевищив ліміт, щось треба робити. Ну, по-перше, той ФОП, який перевищив ліміт, зобов'язаний перейти або на третю групу, або на загальну систему оподаткування. При цьому на суму перевищення треба буде заплатити 15% податку. Досить часто на практиці цей дохід намагаються приховати, або, наприклад, намагаються повернути кошти покупцю, щоб змінімізувати свій оборот. Крім того, якщо ФОПи мають оборот по банківському рахунку по одному банку понад 300 тисяч гривень в місяць, досить часто банки запитують ФОПів про реальність їхнього бізнесу. Тобто треба підтверджувати, чи ваш бізнес реальний та не є фіктивним. Треба показати, де ви закупляєте товар, чи є у вас наймані працівники, яка структура витратів та доходів в вашому бізнесі. Це все відбувається в зв'язку з процедурами фінансового моніторингу. Якщо ви це банку пояснити не зможете, то банк або заблокує вас повністю, або, наприклад, обмежить зняття готівки, або встановить деякі інші обмеження в зв'язку з тим, що він може вважати ваш бізнес фіктивним. Звичайно, ФОП на другій групі може мати серію інших проблемних нюансів, про які я завжди розповідаю на своєму YouTube-каналі, тому обов'язково слідкуйте. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Я зміг розкрити для вас основні нюанси ФОПа на другій групі. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram-канали, поставте дзвіночок та напишіть коментар і своє питання. Побачимось з вами в наступному відео, а попереду багато цікавого.